Я презентую проект, який називається «Універсальна система електронної карти доступу для метро ПДТ». Мене звати Владислав, я курсант Київського професійного коледжу з підвищеною військовою та фізичною підготовкою, та я дійсний член Київської малої академії наук. Перейдемо до існуючої проблематики. Київ-Смарт-Карт – це система електронного квитка працює несправно. Є такі приклади, що людина підходить, перекладає свою карту, та в неї знімається двойна сплата за поїздку. Там не завжди зараховується оплата поїздки. Та немає в Київ-Смарт-Карт пільгових електронних квитків. Діє не на всіх видах транспорту. Ми створили автоматичну систему надсилання повідомлення про оплату проїзду. Це все створено в Telegram-боту, воно працює. Ми створили Telegram-бот, він буде вам надсилати квитанцію, там де буде вказаний день, час та оплата по карті, номер вашої карти. І буде писати, що вона успішно прийшла, та залишки ваших поїздок, та прозору систему обліку фінансових потоків. Перейдемо далі. Недоліки Telegram-бота. Ця система працює поки що несправно, та гроші з картки списуються, а сканер не фіксує оплачену поїздку. Та за одну поїздку валідатор списує подвійну плату. Перейдемо далі. Перейдемо до апаратної складової роботи системи. Приклад. Ви прикладуєте свою карту до оновленого валідатора, який працює з нашою системою. Далі ваші дані надсилаються до сервера, та далі вам Telegram-бот надсилає квитанцію, що вам демонструє квитанцію місце, де ви оплатили, плюс час та залишок. Ми домовились з адміністрацією метрополітен модифікувати один із валідаторів на метро Шулявках та перевірити ефективність нашої системи. Дякую за увагу.